Торік у Луцьку закупили більше 100 найменувань медичної апаратури, на що використали майже 4 мільйони гривень. Це дозволило запровадити новітні технології і методики надання кваліфікованої медичної допомоги. Нині в обласному центрі готові до реформування системи охорони здоров'я. Про це заявив начальник профільного міського управління Федір Кошель на підсумковій колегії. Головний лікар обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олег Куц повідомив, що останнім часом збільшилася кількість проведених реанімацій. На його думку, це пов'язано з отриманою сучасною апаратурою і навчанням медперсоналу. Найбільшою ж проблемою Олег Куц вважає старі автомобілі, що потребують заміни, адже на виклик до хворого потрібно прибути за 10 хвилин. Для цього в Луцьку буде створено ще 2 пункти розташування карет екстреної допомоги у 40-му мікрорайоні та поблизу готелю «Лучиськ». Відбувається проєктування єдиної диспетчерської, за допомогою якої виклики всі, які будуть до нас надходити, диспетчер буде бачити точне місце, звідки проводиться виклик. Не має значення, з якого він телефону був приведений, чи з мобільного, чи зі стаціонарного, чи з комп'ютера був переданий, скажімо, по інтернету. Все одно точне місце, звідки телефонували, буде визначатися. Далі фактично миттєва передача виклику на бригаду, на ту бригаду, яка знаходиться найближче до місця виклику. Це буквально секунди будуть. Зараз йдуть хвилини. Ну і точне визначення шляху найоптимальнішого доїзду до місця виклику, так само буде GPS-система визначати. На колегії йшлося і про важливість проведення імунопрофілактики і щеплень, а також шкідливість синтетичних добавок у харчах. На це звернув увагу начальник міськрайонного управління Головного управління санітарно-епідеміологічної служби в області Іван Ульчак. Хто займається питаннями алергії, було 5-10% алергізованих людей. На сьогоднішній день ми вже виходимо на 30%. Чого? Не спрацьовує, не справляється ота лабораторія в нашому організмі, яка називається печінкою. Не справляється чого? Оце все чуже, воно не вирощено на нашій землі, воно не гармоніє з нашим організмом, воно викликає шкоду. А хто сьогодні дослідив і вивчив належним чином, чого в нас сьогодні так багато атеросклеротичних бляшок в судинах наших хворих, наших пацієнтів? Чого вони там прилипають? Чого вони там спорюються? Де є пусковий механізм? Чого це все порушено? Начальник обласного управління охорони здоров'я Ігор Ващенюк зауважив, що луцькі медики є лідерами спровадження реформ на Волині. Йдеться про швидку допомогу і сімейну медицину. А луцький міський голова Микола Романюк запевнив, що цього року зроблять водопониження на території міської клінічної лікарні, а також придбають нове медичне обладнання для лікарні та центрів сімейної медицини.